Всім привіт! Не знаєте, що приготувати з рису, а голубці вже проїлися? Пропоную вам цікавий рецепт. Беремо 300 грам м'яса, перебиваємо в фарш, далі нарізаємо одну цибулю, відправляємо на сковорідку. До фаршу додаємо відварений рис. Далі беремо 2 кабачки і нарізаємо повздовж і відправляємо варитися на 2 хвилини. До цибулі додаємо натерту моркву. Далі до нашої начинки ми додаємо спеції, сіль та перець і відправляємо моркву з цибулею, добре перемішуємо. Витягуємо наші кабачки, беремо форму для запікання, додаємо 3 столові ложки сметани і 2 столові ложки томатної пасти. Добре розподіляємо по формі. Далі я використовую бекон, але це зовсім не обов'язково. Всередину ставлю начинку і скручую рулеток, як показано на відео. Так роблю зі всіма кабачками. Потім в кінці я змащую оливковою олією для золотистої скоринки, накриваю форму фольгою і ставлю в духовку на 200 градусів на 40 хвилин. Всім смачного!